Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Edinger I10. На дану автоматику будемо використовувати трубочку 40х20. Для того, щоб її приподняти автоматику із землі. Чому треба приварювати на каркас воріт, а не до балки? Друзі, виставляємо двигун, беремо обов'язково зубчату рейку. І кладемо на шестеренку, ставимо пам'ятку, ну я ставлю пальчика. І закриваємо ворота до першої бабочки. Ось так. Хочу записати пульт на освітлення. Тут подальше може людина поставити собі освітлення. Всім привіт! Ви на каналі «Ворота своїми руками». З вами я, Олександр Пращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Edinger I10. Ось на такі чудові ворота. Будемо заодно протягувати провода на фотоелементи та на лампу. 220 у нас вже підведено. Це вже хоч пів роботи, як кажуть, зроблено. А зараз приступаємо до монтажу. Друзі, як правильно збирати зубчаті рейки? Я вставляю болта під рівну частину. Там є такі отвори, вони овальні, ось все, бачите? Я болта ставлю, щоб була під рівну частину. Ну і закручую саму гайку, цю бабушку. І в народі називають бабушка. Воно зібрати ось так, але закручувати треба, викрутити болта і перевернути. І ось так перевернути, отак закручується. Тільки не подумайте, що я такий бідний, що в мене нема грошей на перчатки. Ні, ну якщо ви мене задонатите на перчатки, я буду доволений. Якщо дивитесь за моїм каналом, за моїми відео, то я вам можу сказати, ви прекрасно бачили, що я завжди роблю без перчаток. Тому якщо ці дірки, вони мені навіть підходять, що вони самі, звісно, з'явилися, я їх не робив. Ну я і не хочу їх міняти, бо мені якраз удобно працювати хоч трохи. Ну, за цього такі перчатки. Хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоимостю 500 гривень аксесуара. При покупці автоматики в компанії «Нові ворота» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, прийти за посилання, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Під ваш індивідуальний прийом повністю до міліметра ви можете отримати в електронному вигляді. Зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, прийти за посилання, яке знаходиться під відео. На дану автоматику будемо використовувати трубочку 40х20. Для того, щоб її приподняти автоматику із землі і зубчату рейку наварити на каркас воріт, а не на балку. Це дуже важливо. Зверніть увагу на те, що, бачите, стоїть рейка і до каркасу не доходить. Тобто мені треба підняти двигун десь на сантиметр. Вона повинна отак приварюватись, бачите? І вона зараз до шестеренки не доходить. Тобто мені треба двигун підняти десь на сантиметр приблизно. Вона по пів реєчки стоїть. Чому треба приварювати на каркас воріт, а не до балки? Балку може дуже сильно повести. Тому я раджу варити його на каркас. Тоді менше веде балку. Веде, але не так, її можна рихтанути тоді. Друзі, виставляємо двигун, беремо обов'язково зубчату рейку і кладемо на шестеренку і дивимося, що вона хоч приблизно була по центру шестеренки. Не обов'язково так уже ловить міліметри, але приблизно, що була по центру шестеренки.
і робимо маленьку прихваточку. Друзі, як виставити першу зубчасту рейку? Відкриваємо ворота до кінця. Отак, до кінця уперлися. Від корпуса відступаємо 8-10 см. Ставимо пам'ятку, ну я ставлю пальчика. І закриваємо ворота до першої бабишки. Ось так. Після цього можна прихватувати середню бабишку. Тепер достаємо ключик, який поставляється в комплекті, вставляємо та переводимо автоматику в ручне положення. За допомогою ключ ось таким чином, до кінця. Лапка має бути до кінця. І зараз будемо вставляти другу та послідовні рейки. Як вони виставляються? Я беру шматок рейки, а ви будете брати цілу рейку. Так як у мене просто є шматочок, то я його можу використовувати. Ставимо рейку ось таким чином. І обов'язково підставляємо. Навіщо це потрібно? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Це робити треба обов'язково. Перевірили, всі стики добре, можна обварювати. Друзі, зверніть увагу, бачите на цю бабушку? Вона стоїть майже, ну ось гіркон. І в мене тут буде стояти магніт. Якщо мені треба буде відрегулювати, тобто сюди подвинути магніт, я за неї не зможу. Тому якщо я зроблю зараз, я ось тут її засверлю, сюди здвину. Засверлю і здвину її сюди, щоб вона мені потім не заважала. Ось так мені якраз заважати вона вже не буде. Тепер зверніть увагу на те, що бачите, де гіркон стоїть, а де бовтик. Тобто він нам заважати тепер не буде. Будемо заодно протягувати провода на фотоелементи та на лампу. 220 у нас вже підведено. Це вже хоч пів роботи, як кажуть, зроблено. Друзі, зверніть увагу, бачите, фотоелемент ставимо на відстані від нуля від плиточки 50 сантиметрів. Він ставиться 50-60 сантиметрів від нуля від плиточки. Сигнальна лампа встановлюється на тумбочку біля кроваті на відстані 50-60 сантиметрів. Бажано ще там поставити сирену. Навіщо вона потрібна? Ну, щоб якщо ваші ворота вночі буде хтось відкривати, щоб ви почули, побачили і будете знати.
А ще можна її встановити на ялинку. Коли на новорічну ялинку ви будете ставити Новий рік ялинку, то на ялинку і теж можна поставити. Вона буде красиво так мигати, знаєте, як гірлянда. Якщо ви плануєте, ось я дивлюся, плануєте навеса ставити. Якщо хочете, то можете сюди освітлення навеса підвести. Я чому кажу, дивіться, ви відкриваєте ворота, світло включається зразу навес. Поняли? В цьому плані? Да. Є окремий вихід? Є, так. Да. Є окремий вихід. А також можна його включати з пульта. Я можу зразу вам зробити нижню кнопку пульта, якщо вам треба. Ну що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на 5 ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, 0, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних 3 йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних 2 піна, ось цих 2 піна. Це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних 2 штуки. Це підключення сигнальної лампи. Тобто той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі. Ось це 2 останніх. Це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми у то підсвітку навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися, зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це 1 хвилина і максимальна 10 хвилин. Далі йде у нас підключення гіркону. Ось тут йде підключення гіркону. Ось цей гіркон, він має 4 піна. Чому 4 піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не гіркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну, ось так от ставлять таким чином. Далі у нас йде фото GND. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління з нього знімається. З одного датчика, а на второй датчик йде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах, і я вам покажу, сюди підключається управління фотоелемента. Далі йде у нас стоп GND, якщо треба кнопку стоп підключити, тому стоп GND. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати GSM-модуль, щоб GSM-модуля відкрило, або Саякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо GND Full. GND Pad – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопкою треба закривати. Далі йде у нас АЦ 12 вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на GSM-модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще GSM-модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо GSM-модуль бере много, і тоді не вистачає навіть на... Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає навіть на фотоелементи. Тому краще, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає.
А от окремі там додаткові обладнання, тобто це GSM-модуль, AJAX і так далі, умний дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клемма антени, ось сюди центральна жила, ось це є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю, 99% випадків. Ну, буває таке, що не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометри, за нього я вже казав, це регулюємо час таймеру, який буде світитися вуличне освітлення. Далі у нас є сила мотора, тобто я зразу раджу ставити на максимум. І автоклоуз, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто 10 секунд, 20 секунд, 30 секунд і так далі. Тут, по-моєму, до 4 хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано. Перший – soft start. Плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовував, а плавний стоп в 90% випадків використовую. Далі ламп флеш. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ви хотіли, щоб вона мигала, то тоді включаємо цей діп-переключатель третій. Автоклоуз. От автоклоуз, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо четвертий діп-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Break open – це тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то break open, break close тоді не використовується. Щось одне. Або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати. Фотоактив. Так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Стоп актив, тобто кнопка стоп, і ми її тут використовувати не будемо, тобто активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Далі, я думаю, вам буде за допомогою, допомога моя в цьому буде. Друзі, я хочу записати пульт на освітлення. Тут подальше може людина поставити собі освітлення. Як записати? Знаходимо кнопочку K, нажимаємо на неї три рази. І засвітиться лампочка Straight Light. Раз, два, три. Видите, засвітилось. Потім нажимаємо на пульт, ту кнопку, яку треба записати. Тримаємо. Є, записалось. І так само ще раз. Раз, два, три. Є. І тримаємо. Я нижні кнопочки записав. Все, є. Зажму трохи гаєчки на кінцевих вимикачах. Це магнітні кінцеві вимикачі. Як узнати, де передній, де задній. Поставили магніт, підводимо і дивимося, яка лампочка потухнула. Open или close. Яка з них потухне? Якщо потухла close, значить задній. Якщо open, значить передній. Потухла close, значить це задній. А це підводимо. Все, дивіться, бачите, тепер яка тухне? Тепер тухне open, бачите? Тут потухла open, а тут потухла close. Все чудово, тепер можемо розставляти кінцеві вимикачі. Ну що ж, друзі, ми закінчили встановлювати нашу автоматику. Нагадую вам, автоматику ми ставили Edinger I10, дуже хороша. Протягнули провода, поставили фотоелементи, встановили сигнальну лампу. Хорошо, що хоч заклали трубу між стовпчиками, де ми нею скористалися, так як тут вже плитка лежить, піднімати не хотілося.
І нагадую вам про два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики компанії «Нові ворота» ви зможете його використовувати. Того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посилання, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Від катіх воріт повністю до міліметра під ваш індивідуальний прийом ви можете отримати в електронному вигляді, зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посилання, яке знаходиться під відео. Ну, на сьогодні все. Всім пока. До нових зустрічей.